Знаєте, оце хотіла подивитися якийсь фільм за столом і стикнулася з тим, що телефон постійно падає. Знайомо? Тож сьогодні я пропоную вам зробити ось таку підставку під телефон. І вона справді його тримає. Зараз подивимось. Отже, нам знадобиться лише квадратний аркуш паперу. Його потрібно скласти навпіл, розігнути і скласти бокові кутики до центру. Тепер знову складаємо навпіл і ще раз складаємо бокові частини до центру. Тепер розгинаємо і складаємо бокові частини до дальньої лінії. Перегортаємо наш аркуш і загинаємо бокові кутики до центру. Розгортаємо. Знов перегортаємо фігуру і оцей середній трикутничок складаємо навпіл. Загинаємо його на бік. У нас вже вимальовується наша пірамідка. Далі нам потрібно відігнути нижній край і заховати під нього частину нашої пірамідки. Усе, тепер у нас залишився лише оцей трикутничок, який потрібно просто скласти до середини. Усе, формуємо нашу пірамідку. А край, що лишився, і буде тримати наш телефон. Його потрібно скласти навпіл. Ось така у нас вийшла пірамідка, яка триматиме наш телефон.